масштаби і характер злочинів росіян проти українців у ході російсько-української війни 2014-2022 років жахають настільки, що цивілізований світ уже майже не має сумнівів. У 21 столітті в центрі Європи має місце найбільший з часів Другої світової геноцид. Російська армія чинить нелюдські злочини, а кремлівський режим не зупиняється ні перед чим, перетворюючи на зброю навіть природні умови. Атаки на енергосистему України з метою вивести її з ладу є складовою геноциду українського народу. На цьому наполягає українське керівництво, закликаючи світову спільноту визнати це. Як покарати злочинців? Коли, де і як відбудеться судовий процес над ними? Які проблеми потрібно вирішити для того, щоб натхненники і виконавці злочинів проти людяності понесли відповідальність за свої дії? Про це у рубриці «Акцент» говоримо сьогодні з нашими гостями. Юрієм Білоусом, адвокатом, та юристом, політичним експертом Андрієм Бігілінським. Панове, вітаю вас. Вітаю. Отже, говоримо сьогодні про таке. Перше питання. Ігор Гіркін взяв і втік з фронту під дуже таким сумнівним приводом. Він, мовляв, не був офіційно оформлений в Збройних силах Російської Федерації. У 2014 році це йому, в принципі, не заважало. А тут раптом щось трапилось. Не то пальто, як кажуть. Він щось відчув? Як ви вважаєте? Це не ваш вопрос. Ви як так, політичний експерт, як вважаєте, Гіркін відчуває щось? Ви з якої точки зору? З точки зору юриспруденції і покарання. Ні, з точки зору юриспруденції покарань, я не думаю, що Гіркін саме в силу фактору там, винесення рішення по MH17 вирішив зникнути з території України. Все-таки його роль і місце в ієрархії військово-політичного управління і пропаганди в Російській Федерації, вона уже на сьогодні дещо відмінна від виконання виключно військових функцій по управлінню чи по забезпеченню командування певним підрозділом, гарнізоном там, чи групою солдат. Він є елементом пропаганди, він є доволі ефективним, як в Росії це називають, військовим кореспондентом. І його роль чи його період перебування умовно на фронті, як він це називає, да, вона супроводжувалась цілою сукупністю новин різного характеру про те, що він і територію Російської Федерації не покидав. Потім виявили, що він займався навчанням. Теж не зрозуміло кого. Чи, і чого навчав. І чого навчання. Да? Він просто зник. І в подальшому він просто повернувся до звичайного життя. І абсолютно не факт, що він виконував певні військові функції. А про страх переслідування, кримінального переслідування, він залишається в межах умовної юрисдикції Російської Федерації, не покидаючи її територію, або знаходячись на тимчасово окупованій території Російської Федерації на території України. І попри те, що було чимало повідомлень про потенційну винагороду, яка оголошена за пана Гіркіна, звісно, виключно в офіційних цілях, ну, передати його для відправлення правосуддя на підставі вироку, який набув чинності, по ідеї. Оце на підставі вироку по MH17, так? Так? Якщо говорити про те, що відбувається в Україні, а це все вже абсолютно Україна вважає геноцидом, я думаю, що цивілізована частина людства, тобто точно пристає на таку позицію, інакше, ну, просто, напевно, неможливо, але, можливо, це мій просто ідеалізм такий. Питання наступне. Хто, з вашої точки зору, як юристів, може чи повинен опинитися на лаві підсудних? Де це саме буде? Ми про це поговоримо трошки пізніше. Але яким буде коло цих персон? Як вважаєте? І персон, на яких пошириться оця привілея відповісти за злочини? Ну, тут не можна відривати питання, де це саме буде, від коло персон, яких можна засудити. Так, тому що тут цікаво. Можна ще ваше питання доповнити тим, а за що саме, за що конкретно? Так. Абсолютно. Якесь коло осіб буде засуджено, так, і відбувати покарання. Mm-hmm. Якщо ми говоримо про геноцид, про злочини проти людяності, про воєнні злочини, то це може бути міжнародний кримінальний суд, який має юрисдикцію, говорячи просто, має право судити найвищих посадових осіб, політичних керівників і військових керівників. Міжнародний кримінальний суд, він для того і був створений, як постійно діючий орган, для того, щоб судити Путіна, судити Шойгу, судити еквівалентів їх посадам, там, інших злочинців в інших державах в разі там збройних конфліктів чи геноциду, наприклад. Тому треба визначити, за що конкретно. Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, відомий, ми його називаємо Гаага, так? Воєнні злочини,
геноцид, злочини проти людяності. На президентів інших країн вони можуть вчиняти дії. Але вони не можуть нічого робити за факт агресії у певних випадках. От Росія-Україна, за сам факт того, що Росія вторглася на нашу територію, порушила там статут ООН, це все зрозуміло, вторглася військовим шляхом на територію іншої держави, Міжнародний кримінальний суд не може судити президента Путіна, там Шойгу, Патрушева, інших керівників, які приймають відповідні рішення, тому що Росія не є учасником Римського статуту. Ось в чому криється проблема. Тобто, дуже просто, відсовуючи від себе папір, документ щодо підписання Римського статуту, Росія таким чином, з точки зору там юрисдикції цього суду, вона вийшла. Тобто, агресія – ні. І залишається так, що факт агресії на сьогодні – ми не можемо осудити. У нас є стаття в Кримінальному кодексі щодо агресії в Україні, але імунітет голови держави іншої, він в нашому випадку працювати не буде. Ось чому факт агресії і притягнення Путіна до відповідальності і інших військових керівників їхньої держави Росії, він є неможливим в умовах, що є на сьогодні. Саме тому хочу створити спеціальний трибунал. Тобто це і є такий, таке рішення цієї проблеми, правильно? Це рішення проблеми створення спеціального трибуналу. Чому? Тому що перед міжнародними кримінальними судами, Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, так, постійно діючий, він постійно діючий з 2002 року. І перед трибуналами, які створені міжнародною спільнотою, тобто це волевиявлення усіх держав, не усіх, волевиявлення міжнародної спільноти, імунітет президента Путіна, імунітет міністра оборони Шойгу, він не буде діяти. Ось що важливо. Ось яку проблему вирішує спеціальний трибунал. Факт агресії раз і притягнення до відповідальності не якогось там умовного Івана з Орла, який вкрав пральну машину у Гостомелі, а притягнення Путіна, тому що це саме його рішення розпочинати агресивну війну. Оце дуже важливо. Тобто воєнний злочин вчинити тут, умовно кажучи, слід довести. Уявіть, Путін і зв'язок з воєнним злочином з пральною машиною, а факт агресії. Це точно не солдат, абсолютно, якийсь в танку. Абсолютно, можна я не юрист, звісно, але підбурювання до злочину, створення умов для того, щоб ці злочини мали місце, зрештою, так? Це визнається в юриспруденції взагалі як, звісно, це як злочин? Це форма співучасті. У нас глядачі, мабуть, бачать так фотографію цих осіб з Нюрнберзького трибуналу. Так, ось за результатами цього трибуналу було вирішено питання щодо індивідуальної відповідальності, щодо виконання наказу, так, тобто, це у мене приказ, тобто це не працююча історія. Тож, видав той, хто видав цей наказ, той теж злочинець. І ти його виконуєш, злочинний наказ, ти також злочинець, незважаючи на те, що ти підкорюєшся своєму безпосередньому керівнику. І питання підбурювання до вчинення злочину, це також це форми співучасті. Але щодо Путіна і щодо його розпалювання ненависті до українського народу як підставу для воєнних злочинів, злочинів проти людяності, це так, це підбурювання. Згадайте його промову 24 лютого зранку, так, і 21 лютого. Промову зранку. Окрім того, але є агресія, спеціально навчені ще люди, котрі промовують. Це безумовно, це Соловйов, там їх пропаганда. Але агресія, це приймає рішення ось президент Путін, він приймає рішення, так, робимо так, так, так. Це міністр оборони, робимо те-то, це Радбез. Тому їх може судити на спеціальному трибуналі. Ось що важливо, ось для чого його хочу сказати. У мене є питання, я думаю, що це питання є навіть у наших глядачів. А чи це той самий, такий самий, точніше, трибунал, котрий був у Нюрнбергу? Це той самий механізм, це ті самі міжнародні, не знаю, норми, закони і так далі. Чи це буде щось інше спеціальне? Це не той механізм. Чому? Тому що під час створення Нюрнбергського трибуналу, вони його вирішили створити в 42-му році, не існувало Організації Об'єднаних Націй. За результатами Нюрнбергського трибуналу, ті принципи, за якими ми живемо, вони є, вони еволюціонують протягом 80 років. І ООН не було, так? І ось так. У нас ідея... Навіть Ліги Націй не було в той момент вже. Да. Фактично. І ідея України щодо створення спеціального трибуналу, вона... Є різні варіанти, але найдієвіше, мабуть, це угода між Україною як державою і Організацією Об'єднаних Націй. Тобто, Нюрнберг ще до створення ООН. Ідея полягає в тому, що ООН висловлює волю міжнародну, так, тобто всі держави. Таким чином імунітет Путіна нівелюється. Таким чином створюється міжнародний трибунал, який отримує міжнародну підтримку, яким засуджують акт агресії і ловлять цих хлопців
з Кремля. Пане Андрію, а як вважаєте, я не знаю, можливо, це не дуже професійне питання з точки зору юриста, але створення такого міжнародного спеціального трибуналу, чи створить певний прецедент в міжнародному, не знаю, праві для того, щоб в майбутньому у нас людство принаймні знало, що робити у випадках подібних до російсько-української війни? Ну, давайте так. Міжнародні трибунали спеціальні, вони ж створювалися. І виходячи з цього, що вони існували, так, то, по ідеї, ми вже маємо мати рецепт, як в цьому працювати. Я намагаюся простіше пояснювати. І трибунали створюються під конкретну подію трагічного характеру, військові злочини, чи воєнні злочини, перепрошую. Воєнні злочини, злочини проти людяності в конкретній країні, чи там конкретним якимось режимом, допустимо, які вчинені. І вони не є постійно діючими. Тобто постійно діючий суд – це Міжнародний кримінальний суд, про який колега згадував. А трибунали спеціальні, вони створюються під конкретний кейс, і вони є строковими з точки зору існування. Тобто навіть в статуті чи умовному договорі, який є основою для існування цього трибуналу, зазначається період протягом, базово зазначається, може не зазначатися, договірна складова, протягом якого він функціонує 10 років, 15 років, він може бути продовжений. По Югославії продовжували термін повноважень там і прокурора, і суду. Тому, скажімо, чи це щось нове? Ні, це не нове. Це апріорі треба розуміти. Прецеденти є, але кожен випадок, він індивідуальний. От ми з вами в політичній риториці можемо говорити скільки завгодно про поняття геноцид. Угу. З іншої сторони, в юридичній площині говорити про геноцид, тут потрібно усвідомлювати суб'єктивну сторону, спрямованість умислу конкретних осіб. Ми навряд чи можемо з вами говорити, що окремий солдат Збройних сил Російської Федерації має можливість вчинити геноцид, угу, народу чи нації конкретної. Да? Такими можливостями. Така суб'єктність. Да? Суб'єктність може володіти лише вище військово-політичне керівництво. Отже, і апріорі воно не є одноособовим. Тобто тому і говорять зазвичай про політичне керівництво, яке має частину військових повноважень, плюс військове керівництво, керівники спецслужб, які так чи інакше працюють в секторі безпеки, які виробляють певну полісів по відношенню до конкретних дій агресивного характеру. І тут ми з вами приходимо до того, чи як доводити буде світ суб'єктивну складову бо по відношенню до дій цих осіб. Бо в відношенні геноциду треба чітко в суді, розумієте, кожен окремий епізод жорстокості, кожен окремий встановлений факт тортур, мордувань і так далі, вони підсилюють об'єктивну сторону. Тобто, як, скажімо, вчинявся злочин, як і в чому він проявлявся. Але те, що спрямованість умислу була саме на знищення цілої нації чи народу, воно потребує, щоб цей суб'єкт був доступний. Ви не зможете виключно на, скажімо, медіа основі там чи промовах вибудувати форму вини і склад злочину в діях конкретного військово-політичного керівництва. Інша складова – це підбурювання до геноциду, яке вчиняється з використанням пропаганди. Це окремий склад злочину, який не потребує доведення вини і вироку по самому геноциду. І по цьому складу злочину пропагандистів можна притягувати, і наші органи прокуратури здійснюють документування цих злочинів. І от коли ми говоримо про Міжнародний кримінальний суд, попри проблему, яка пов'язана з відкликаним підписом, він не здійснює правосуддя заочно. Ну, тобто, за відсутності тіла, так, абсолютно, що його біологічної форми тіла, да? так. Шойгу чи Путіна там, провадити судовий розгляд, абсолютно, вони не зможуть. Абсолютно. І тому дієвість цього механізму Міжнародного кримінального суду, вона, скажімо, в експертних колах є, скажімо, не надмірно перевищеною, да? Бо за останній час не переоціненою. Тому що за останній час там було всього 3 вироки. І по Югославії, знову ж таки, створювали ж спеціальний трибунал. Так. І знову ж таки, ці 3 спеціальні трибунали, вони ж теж бувають різні, я думаю, коли я продовжую. Так. І він тягнувся роками, аж поки... Хто помер? Мілошевич? Да. Помер від серцевого нападу. Там, дивіться, по Югославії було консолідоване рішення Радбезу ООН, де всі 15 членів проголосували, надали мандат, повноваження. І в цілому ми тоді говоримо, що в принципі, хоч це не Міжнародний кримінальний суд, але міжнародний арбітраж під егідою ООН, при якому Рада безпеки ООН в кількості всіх учасників, і в тому числі Росії, надала згоду на переслідування. Ось. Але в нашому випадку в Радбезі ООН сидить власний злочинець. А в нашому випадку сидить суб'єкт. Да. Ну, суб'єкт, скажімо але так. Але це не проблема.
Дивіться. Яким чином цю проблему можна вирішити? Я спершу, давайте по проблемі. Прошу, цю проблему можна вирішити за допомогою Генеральної асамблеї, Радбез, такий суперорган суперповноважень. Генасамблея через генсекретаря на підставі резолюції, зокрема, лютий, дві в березні, здається, 141 держава, чи 140, чи 141 вони засудили агресію. І таким чином Генеральна асамблея може делегувати повноваження генсекретарю на укладення договору з Україною, тому що, ну, власне, воля міжнародної спільноти, вона є в цій резолюції. Вони сказали, агресія – це погано. А чи можна вирішити суто, ви ж юристи, панове, суто юридичним шляхом? Яким чином Росія опинилася в Радбезі ООН? Ось, це відповідь на ваше перше питання, чи можемо ми запобігти тому, щоб це не відбувалося. Якщо говорити політично, то той факт, що Росія сидить в Радбезі ООН, звісно, це є головною проблемою. Тому що навіть і трибунал може створюватися так, як колега зазначив вірно. Радбез для цього є. Радбез є для застосування сили також. Тобто, якась держава потрапила на територію іншої, Радбез каже так. Цього не можна робити. Ми входимо, ми покараємо тебе. У нас в Радбезі сидить агресор. То питання вже до архітектури безпеки у світі, яку слід переглядати за результатами нашої війни. Навіть коли в Радбезі не сиділи безпосередньо агресори, Радбез, я не пам'ятаю, принаймні, в своєму житті, щоб Радбез запобіг якомусь там вторгненню чи військовій агресії. Можливо, я помиляюсь. Але Радбез реагував все ж таки. Коли там є консолідована така політична консенсус, скажімо так, то вони реагували. Політична воля, як це люблять говорити. Тобто, що можна робити політично? Це перегляд інфраструктури цієї світової безпеки у вигляді Радбезу, у вигляді знаходження Росії там. І, звісно, це виклик для міжнародної спільноти, для світової, тому що... Наскільки це реально? Це член Радбезу і член Радбезу з ядерною зброєю. Ось що важливо. І спецтрибунал, зокрема, може давати відповідь на питання, що показувати всім, що хлопці, ні, статут основи ООН – це неможливість вторгнення на іншу територію. Він є діючим, ми притримуємося цього, це для нас цінно, і тому це є нашою реакцією. Тому що санкцій недостатньо. Це член Радбезу з ядерною зброєю, з незрозумілим правом знаходитися в Радбезу, але той, який апелює до попередника. Тобто Росія ж каже, ми правонаступники Радянського Союзу. Це абсолютно, це легально, так? Визнає Росію як правонаступницю? Знаєте, тут цікава історія. От в мене два дідусі воювали в Червоній армії, в Другій світовій війні. І спілкуючись з іноземними журналістами в рамках інтерв'ю, я займаюся збором доказів воєнних злочинів з початку березня, ми спілкувалися на рахунок обстрілів, так? І взагалі в цілому. Я кажу, що ось моя сім'я, батько моєї матері, батько мого батька воювали в Червоній армії, і вони приймали участь в тому, щоб СРСР сів в цей Радбез. Я розумію, що формально Росія є правонаступником, але чому я, онук цих двох людей, сьогодні страждаю від того, що ця країна сидить в Радбезі ООН, і ця система не може мене захистити, ракети літають над моєю головою. Ось чому питання. Це цікава історична штука така. Ракети літають над вашою головою. Значить, з усіх щілин, які ще там не законопати, але що називається, значить, лється пісня у виконанні, значить, Скабєєвої, значить, кого там ще, Сіманьян і прочих, що окремо, і в мене про це питання, значить, а чи потрібно і чи будуть притягнені до відповідальності оці всі Сіманьяни, Скабєєвої і так далі? Якого роду злочин вони скоюють? Якого різновиду, я не знаю, як правильно. Ну, нам всім здається, що вони здійснюють злочин, який називається підбурювання до геноциду. Ну, тобто це, якщо ми говоримо про систему міжнародного кримінального правосуддя, враховуючи наслідки, які ми з вами в тому числі переживаємо навіть в цей час, знаходячись в студії, і не говорячи про більш дрібні злочини, по відношенню до яких може здійснюватись переслідування на рівні національних юрисдикцій. Тобто ми апріорі схильні думати про те, що по відношенню до цих осіб здійснюється збір доказів, документування їхньої потенційної підозри вчинення злочину чи винуватості у підбурюванні до геноциду, які вони здійснюють системно, з урахуванням усієї системи інформаційної пропаганди в Російській Федерації. Причому, я думаю, що тут, скоріше, треба якраз тут розмежовувати питання публічних закликів, які адресовані необмеженому колу осіб, але вони мають безпосередньо цільовий характер, висловлювання на кшталт хохли, і так далі, і тому подібне. Тобто вони мають для росіян,
Якщо ми вже перейдемо в сторону доказування, да, чого, що потрібно доводити в ході документування, то треба треба доводити те, що ті заклики, які звучать, допустимо, в публічній сфері, вони є зрозумілими російським військовим, да, саме от з точки зору їхньої культурної, соціального розвитку, історичних зв'язків, в тому числі з Україною. Да, що слово «хохли», ну, якщо ви скажете його комусь з Саудівської Аравії, японцеві, да. Він скаже, ну, це в Китаї чи не в Китаї. А от росіян сприйняття інше. Тобто то це цей взаємозв'язок адресності пропагандистських агресивних закликів, пов'язаних, які націлені на фізичне знищення чи вчинення інших злочинів по відношенню до громадян України, воно якраз є тим предметом доказування, по відношенню до якого формується. І прецедент є. Ну, тобто, президент є. Туці, таракани, Руанда. Да. Високі там дерева, по-моєму, радіо тисячі пагорбів. Тисячі холмів. Да. Там просто заклики були «рубайте високі дерева», а це от сприймалося як окрема народність, умовно. Якраз по відношенню до якої. Їх, ну, тобто, так називали. Ви ж навіть почули «високі дерева», да? Ви мені називаєте іншу назву. Абсолютно, абсолютно. Я ж, тобто, я у нас з вами сприйняття різне. В мене така сама була реакція, коли мені розповідали цю історію. Я кажу, так, ну, коли дерева, це топірці, дерева, ну, ліс, напевно. Так, бач, ну, тебе не сприйняття йде цієї ситуації. Тому це те, що стосується пропагандистів, і мені здається, що тут у нас буде значно більші успіхи, і, можливо, навіть більше противників. Хоча суб'єкт, який розглядатиме це питання, це буде все рівно той самий міжнародний трибунал, який буде створений. Да, тому що ми говоримо все-таки про міжнародну юрисдикцію по переслідуванню цих осіб. А чи правильно я розумію, що фактично ви зараз мені повідомили таку річ, якщо неправильно поправити мене? Що виконавці будуть притягнуті до відповідальності. Але ми досі не маємо, я маю на увазі людство, немає без спеціального трибуналу, принаймні, немає способів притягнути до відповідальності Путіна, Шойгу. Має питання за що? За агресію – це проблема. За воєнні злочини, геноцид, злочини проти людяності – так. Відповідь на це – Міжнародний кримінальний суд Гаага. Яким чином? Зібрали докази, видали ордер на арешт, 123 учасника цього суду. Ну, це ідеальна картина. Да. Я це ідеальна картина. Ідеальна, як воно має працювати. Да. Путін поїхав кудись поїхав в одну з цих країн, вони виконали ордер на арешт, взяли його за руки і відвели. І він сидить в Газі і вирішує це питання. Все. Так це повинно працювати ідеально. Якщо у глядача виникне питання, ну, це, мабуть, щось юристи написали, воно колись так працювало. Воно працювало. Чи засуджували президентів після Другої світової війни? Так, це відбувалося вже у 21 столітті. Це президент Ліберії Чарльз Тейлор. Його засудили, здається, на 50 років. Чи видавали ордери на арешт діючого глави держави? Видавали. Це пан Аль-Башир з Судану за геноцид в Дарфурі. Чи його піймали врешті-решт? Так, його піймали. Не через день, не через тиждень, через, здається, там, років 10. Це не супер, це нас точно не влаштовує, але піймали його. І, тобто, цей шлях іде. Ну, а скажіть, будь ласка, ми буквально позавчора чи вчора, ну, кілька днів, як дізналися, що Путін чи там його оточення готує цей проект «Нісною в ковчег», і, здається, спочатку був варіант, значить, Китаю, потім, значить, Китай, мовляв, там, в Китаї не люблять проігравших, щось таке, насправді, про Китай, там, я думаю, що там інші не люблять. Але Китай, потім Аргентина теж чомусь ні, а от Венесуела саме оно. І начебто Ігор Сєчин, глава Роснефті, то все курує, значить, і скуповує, чи він сам, чи його якийсь там ще поплічник, котрий, до речі, громадянин США, що цікаво теж. Значить, він там керує тими всіми венесуельськими ділами на випадок, справами на випадок програшу остаточного у цієї військової кампанії. І от вони, уявімо, і от вони опинилися в Венесуелі. Значить, Путін, Сєчин, там, хто ще, Шойгу, напевно, а там же ж ліси ж є в Венесуелі, я ж так розумію, їм там буде комфортно. Як, чи має світові, я не знаю, як правильно сказати, чи є юрисдикція, чи є можливість їх звідтам витягти і потягти в спеціальний трибунал, чи в Гаазький суд?
Давайте я почну там, з загальної підводки для того, щоб наші глядачі неправильно зрозуміли, бо ви говорите правильні речі, ті, які надихають. Нас але ставити крапки говорить. Не там. А ми виходить, не те, щоб їх спростовуємо, а переводимо їх в площину більшу такого якогось середнього рівня реальності. Це контакт медіа і юриспруденції. Так от, справа не в тому, що ми з колегою проти того, щоб відбувся дійсний аналог Нюрнберзького трибуналу, де переможці судили країну, яка зазнала поразки, і вони мали безпосередній фізичний доступ до того, щоб їх взяти, і от всіх посадити в сусідні камери і посадити на одну спільну лаву. Да? Ми просто пояснюємо те, що це не відбудеться швидко, і це не відбудеться. І чому це не відбудеться швидко? Бо бажання швидкого правосуддя, воно апріорі є природнім для будь-якої жертви. Чи ми говоримо про злочини проти там, життя і здоров'я, чи ми говоримо, допустимо, з точки зору економічних злочинів, необхідності компенсації збитків для бюджету. Не через 15 років, коли девальвація, інші фактори вплинуть, що ця компенсація не буде мати значення. Але от коли ви говорите, коли навіть з'являються теорії про певні види ковчегів, любий ковчег. Це не я, це Аббас Галямо, колишній спічрайтер. Ми просто в повітря кидаємо тезу про те, що є певний ковчег, який прямує, вірогідніше за все, не на Марс, ну тому що Роскосмос не займається колонізацією Марса, ну Рогозін займається теж справами схожими з стрибками на ватуті. Да. Ми говоримо про те, що певні суб'єкти віддають себе у сферу відання іншої суверенної країни під гарантії. Хто надає гарантії? Гарантія – це ж не правовий механізм. Да? Тобто ніхто не підпише документ, скаже, слухай, ну от зараз в Сполучених Штатах. Да, я, Ніколас Мадуро, гарантую. Є прекрасна річ, будь-яка фізична форма, вона має певний термін свого буття. Да? В тому числі і Ніколас Мадуро, якому іноді може здаватися, що він безсмертний. Бог і буде вічно. Да. Але якось поки що ця теорія не підтверджена практикою. Да? Абсолютно. Тому ми говоримо про те, що ці люди отримують певні політичні гарантії. От найбільш стабільні гарантії, ну так з точки зору механізму управління, скоріше арабські країни можуть надати. Ну там інше традиційне суспільство, інші все-таки закони, причому ті, які пройшли через століття. Не? Коли ми говоримо про Венесуелу, це країна, в якій ще нещодавно була спроба революції, да, яка мала привести більш ліберальних і демократичних представників до влади. Країна, яка знаходиться в соціально-економічному становищі, ну, далекому від ідеального, і знаходиться в стадії зближення з економічним сектором Сполучених Штатів. Коли ми говоримо з вами про відновлення нафтогазовидобутку, потенціал інвестицій там, в 280 мільярдів доларів для того, щоб наростити видобуток там, в 3 мільйони барелів, який існував колись при попереднику, да, за часів, по-моєму, Чавеса. Да. Ось. То ми, напевно, не говоримо про те, що ця країна є ізольованою. Ми можемо про Іран сказати, як про певну форму ізоляції, яка не намагається вже протягом декількох десятиліть досягти певного зближення з країнами Заходу. Ми можемо говорити про Китай, про стабільність комуністичної, ну, скажімо, специфічної комуністичної системи управління, про які генсеки змінюються, але в цілому вона не стає більш відкритою для світу в частині доступу. Вже і генсеки не змінюються. Ну, от, генсеки, це ми з вами припускаємо, що оглядних там 14 років вони змінюватись не будуть, да? Але хто його знає, життя покаже. Ну, так. Ну, знову ж таки, повертаємося до тези про те, що будь-який біологічний вид, він все-таки має певну точку прибуття в частині свого існування. І от, коли говорять про Венесуелу, де є, хто може дати глобальну, всесвітню, вселенську гарантію, що Мадуро залишиться таким самим Мадуро? І взагалі залишиться. І залишиться. Такої гарантії дати не може ніхто. Коли змінюється відповідна форма, ну не форма, форма залишиться те ж саме, певна політична еліта. Вона ж приходить на чомусь новому. Да? Ну, вона пропонує своєму виборцю щось інше, якщо виборець, тим паче, знаходиться в стані далекому від ідеального і забезпеченого життя. Тобто ми відкриємо ринки, ми зробимо прекрасну вашу економіку, ваше життя стане зовсім іншим, якісним, кращим. Інвестуємо. Да. А для цього треба відкритість до світу. Того світу, який володіє технологіями, авторськими правами, готовий інвестувати. Ну, а світ каже, ну, слухай, для того, щоб ми в твої гарантії прекрасної, ну, світлої реформаторської позиції повірили, треба зробити певні кроки. Так, нам на зустріч. І ці кроки, да, це, допустимо, в тебе є там
певний ковчег. Треба цей ковчег відбаражирувати, да, чи умовно транспортувати до гавані. Далеко, які... так, Нідерланди. Там. Та можна Сполучені Штати. Сполучені Штати цілком впораються, ну, я думаю, з цим ковчегом. Тому будь-які гарантії, вони є тимчасові, і вони все рівно є суб'єктні з точки зору чи політичної еліти, чи зобов'язань фізичних осіб. Да, ну, є зворотня сторона гарантії, да, при якій, до речі, вона для нашого випадку теж релевантна. От коли ми говоримо про те, що Туреччина фактично ставить умови перед Швецією і Фінляндією щодо вступу в НАТО, да, Швеція, яка приютила в себе представників робітничої партії Курдистану, вона ж теж взяла певні зобов'язання по прихистку цих осіб на своїй території. Ну, одного видали. Де національний інтерес зіграв вищу роль, ніж та роль, яка свого часу теж була начебто національним інтересом. Бо глобальний інтерес потрапити в НАТО, станом на сьогодні, стати частиною колективної безпеки, він превалює над тими зобов'язаннями, які країна взяла свого часу перед конкретно цією фізичною особою, якій надала притулок і надала, скажімо, всю систему суверенних органів правопорядку по забезпеченню особистої безпеки цієї особи. Тому ніде, ні в одній точці світу не існує гарантій повної безпеки. Повної. Так? Ну, це... Але, відповідно, умовна гарантія умовної безпеки існує лише в одному випадку для цих злочинців. У випадку, що світ, чи Україна, чи не знаю, Європа не домовиться про створення, чи розтягне у часі створення і реалізацію всіх планів щодо спеціального трибуналу. Правильно? Ну, і так, і ні. Ну, чому може ні? Бути спеціальний трибунал, може бути створено, і все одно залишаться такі острівки, куди він зможе потрапити, там ховатися. Ну, куди? Але колега Полінезія, ні? Ну, колега підводив до того, що це дуже умовно все. Це умовно. Це на, так, це на деякий час. І фактично питання, я питаю, чи можуть чи бути будуть вони на лаві підсудних? Вони у нас все є для того, щоб вони були на лаві підсудних. Категоричність переходу в питання. Ну так, чи можуть, чи можуть всі наші тут високі і не є. Дуже, значить, чи можуть вони бути? Так. Чи є інституція, без слова інституція, чи є такий суд, який може це робити? Є. Якщо там хтось нас дивиться і думає, ну це ж президенти, в них начебто щось десь по телебаченню казали, є якісь імунітети. Імунітетів у президентів немає перед Міжнародним кримінальним судом з Гааги, раз. І якщо спеціальний трибунал буде створено, так як це потрібно, а інакше він нам не потрібен, то не буде там перед ним імунітету у глави держави президента Путіна чи у міністра оборони пана Шойгу. Не буде там імунітету. Тобто умови для того, щоб їх піймати, будуть. Яким чином це робити? Шляхом видачі ордеру на арешт і арешту. Можуть бути видані паралельно два ордери у Путіна щодо розпалювання там по геноциду, наприклад. Його промови мають дуже геноцидальний характер. І щодо злочину агресії. Це ж різні умови, але два ордера на якійсь людині. Добре не Путін, добре не Шойгу, умовний Патрушев, чи умовний там, хто ще, голова парламенту, наприклад. Два ордери, і в Росії щось також змінюється. Це політична складова вже. Так, давайте, як це, Володіна, давайте його видамо, але якусь санкцію нам знімуть. Ну, так, папір так, будуть поставляти там в принтери, пане наприклад. Юрію, розжували. Я вам дуже за це дякую, тому що такі, ну, складні питання, котрі там для пересічної людини не знайомої з юриспруденцією або недостатньо знайомою, вони ховаються за такою стіною, знаєте, юридичних термінів. Так? Зараз ви пояснили... Давайте ще два слова, можна сказати? Прошу, так. А взагалі, як судити воєнних злочинців? От як, скажіть, куди, я що? Не знаю. Чия це завдання першочергове? Значить, першочергове – це завдання для України. Як і хто? Тому що в Нюрнбергу були 4 країни-переможниці, правильно? Наскільки я... Дивіться, в Нюрнбергу судили там пару десятків людей. Там так. Не судили 3000 людей. Там ж лава підсудних, ми її бачимо на екранах. Скільки буде там суди? Головне завдання – судити воєнних злочинців – це завдання для України. Це наше завдання. Не існує тобто в світі... в нашій юрисдикції? Так. Да, от в нашій національній юрисдикції ми маємо право
більше того, обов'язок судити воєнних злочинців. Це наше завдання. Це не завдання Америки, це не завдання Британії, чи суду в Газі, якогось будь-якого, чи який судив Гіркіна, чи щось інше. Це завдання для України. Гаага судить найвищих посадових осіб за найбільш серйозні злочини міжнародного порядку. Спеціальний трибунал – це чисто цей факт агресії і відсутність імунітету. Все дуже просто. Але левова така частина, левова доля всіх цих злочинців російських, тих, хто вбив, зґвалтував, піддавав тортурам, чи вкрав телевізор, чи щось інше – це питання України. Якщо ви спитаєте, ну а як, це ж їх треба знайти? Так, в першу чергу докази, розслідування, підстави для того, щоб встановити, що це робила конкретна людина, і там вже далі по процедурі. Але це в першу чергу наше завдання. Це дуже важливо сказати, тому що ну, може скластися таке враження, що ага, ну тобто Гаага не може там за щось судити. Може хтось за нас це зробить, що трибунал не зробить, ага, Росія ядерна, Радбез, все, нічого не можна. Це зовсім, зовсім не прошу, прошу. Будь ласка, одну важливу грань просто не охопили, так, що ми концентруємося на вищому військово-політичному керівництві, да. А у нас є ще такі речі, які називаються механізм універсальної юрисдикції. І ми точно з вами знаємо, що є цілий ряд країн, які взяли вже на себе офіційне зобов'язання і здійснюють розслідування своєї національної системи по відношенню до воєнних злочинів, які вчинялись на території України. Хтось по відношенню до Бучі, хтось по відношенню там, на території, до злочинів, які вчинялися на території Харківської області, хтось на Херсонщині. Що таке універсальна юрисдикція? Ну, умовно спрощуємо, в кожному кримінальному кодексі, кодифікованому акті, який передбачує склади злочинів, за які суб'єкти несуть відповідальність, є окремий розділ чи окремі статті, окремі склади злочинів, да, які ну, не мають термінів давності чи термінів притягнення до кримінальної відповідальності, і в яких сторона, допустимо, Нідерланди, ну, да, окей, не Нідерланди, візьмемо Естонію. Кажу, що да, злочин не вчинений на території Естонії, злочин не вчинений естонцем, і злочин не вчинений проти естонця чи проти інтересів Естонії. Але ці суспільні відносини, да? Які, на які посягає злочинець, вони настільки глобального характеру, і вони настільки на них базується світовий правопорядок, що ми не можемо стояти осторонь, і ми своїми силами, спроможностями і потужностями будемо здійснювати документування, розслідування, притягнення до відповідальності і видавати міжнародний ордер, ну, допустимо, на солдата Російської Федерації, який вчиняв злочин на території України по відношенню до народу України. Да? Тому що сам характер злочину і об'єкт посягання, да, він носить цілі значно вищого характеру, да, ціннісного характеру. І такі, таких країн вже, по-моєму, штук 6 чи 7, якщо я не помиляюсь, які, які допомагають Україні в питаннях розслідування. Тому що в нас же теж є обмежені можливості. Врахуйте, що ну, кількість злочинів. Да, ну, абсолютно. Просто по суб'єктам військовослужбовців, які залучені до війни на території України з боку країни-агресора, да, ну, ми умовно можемо говорити столами про мільйони осіб. Ну, і як наслідок, кількість епізодів, вона теж розтягується. Ну, а у нас, скажімо, обмежений і фінансовий ресурс, і людський ресурс, і ресурс по документуванню. Якщо, що стосується процесу, можливо, трошки ми якісь натяки накидали, що називається, якісь сенси. А що стосується виконання покарання? Хто може взяти на себе, ну, окрім тих різновидів злочинів, про котрі ви зараз говорили. Якщо знову повернутися до найголовніших злодіїв, значить, сучасності, хто може виконати, ну, наприклад, довічне ув'язнення Путіна? Хто може за це взятися? Гаага може, там є місця, там є тюрма для Міжнародного кримінального суду. І там можна його і тримати, наприклад. Це один з варіантів, так. Да. Угу. Є питання до того, де буде цей функціонувати спеціальний трибунал. Чи це буде Гаага, чи можна деякі слухання... Саме от буквально локація. Да, так, ну, де буде цей суд? Ну, навіть, наскільки я пам'ятаю, що була пропозиція зробити цей суд в Маріуполі або Харкові. Ну, є навіть там Харків трибунал, це пошта. Угу. Ну, давайте назвемо зразу і маловірогідно. Зазвичай трибунали не здійснюються в країнах, які стали потерпілими чи жертвами. Угу. Ну, зазвичай, якщо ми про міжнародний говоримо, да? Бо, допустимо, про Туці, про які ми згадували, да? Там же ж мова йшла про громадянську війну. У нас не громадянська війна, у нас все-таки конфлікт між державний. Тому зазвичай намагаються обрати не те, щоб нейтрально, ну, тому що нейтральних в країнах Західної Європи ми не знайдемо країн. Да? Вони так чи інакше підтримують Україну. Але, скажімо, ту Україну, яка не приймала участь безпосередньо в бойових діях. А, цікавий факт з приводу якраз локації. Справа в тім, що Нюрнберг
Це виявляється, я до якогось моменту в своєму житті я не знав про це. Він, по-перше, це столиця, значить, чи там центральний якийсь адміністративний центр Франконії. Гауляйтером Франконії, якщо я правильно відтворюю назву, був, десь в мене записано, я, на жаль, страждаю на погану пам'ять на імена, головний редактор Юлію Штейхер, підказує мені редактор, головний редактор газети «Штурмовик» німецької, фашистської. І цікаво було, що Нюрнберг обрали саме тому, що Франконія вважалася такою хартлендом таким німецьким. І от там все відбувалося, вона ще й в Баварії знаходиться. І цей редактор якраз і був спочатку редактором, потім гауляйтером. Тут символічне значення місця, наскільки я розумію, не просто так обрали. Якщо говорити про символічні місця, вибачте, я вже зовсім в жовтий пішов, що називається. Що це може бути? Москва, там, не знаю, як він там, Петербург, Ленінград, чи як він називається, я вже заплутався. Що ще? Я не знаю, Білгород. Я більше за ідею, якщо не постійного функціонування суду на території України, то проведення там якоїсь там сесії, так, судової, там декількох судових засідань для того, щоб якась частина, чи той, хто висловлює, чи той, хто буде представляти там жертв, тому що вони повинні бути почутими в цьому судовому процесі, щоб вони мали доступ. Я підтримую вже вашу лінію, яку ви задали, вона далеко трошки від правової, але з публічної точки зору є. З публічної точки зору ми працюємо. В Російській Федерації здійснюється переміщення судових органів, по-моєму, Верховного і Конституційного суду в Санкт-Петербург. Фігурант, про якого ми говоримо практично всю передачу. Родом звідти. Родом звідти. Абсолютно. Тому з точки зору символізму. А ще це місто, це просто от пам'ятник невдалим надіям Росії, як на мене, стати європейською державою. Тщилась, як кажуть російською, да? І підв'язалась. Але нічого не вдалося, зрештою. І тому цілком все. Тому, якщо ми з вами говоримо про те, що за результатами війни ми матимемо можливість організувати міжнародний трибунал, який діє там постійно на території Російської Федерації, то Санкт-Петербург, по-моєму, це чудово. Ще до Фінляндії зовсім недалеко. Через Фінський залив по льду. Панове, не можу описати словами задоволення від нашої розмови. Серйозно, абсолютно серйозно. Приходьте ще, ну, такі живі розмови. Я розумію, що вони далекі від серйозних правових речей. Але, знаєте, я вважаю, що абсолютно цілком. Я вірю в те, що зараз нашим людям важливо бачити і такі програми. І головне, що чути, що незважаючи на якісь юридичні хитрощі, сплетіння, перепутії, не знаю, як це назвати, суд над військовими злочинцями рано чи пізно відбудеться. І своє покарання вони отримують. І ті, хто викрадав унітази і, вибачте, гвалтував і вбивав тут, на нашій території, і ті, хто оцих на це, я не знаю, як навіть сказати, сподвігнув. Це буде правильне слово, ще й російською. Ті натхненники цих злочинів будуть покарані? Будуть. Так якось непевно сказав. Але я вважаю, що нам можливо сказати, які би злочини не були, розплата буде. І це те, що зараз Україні варто робити, попри все, наполягати на тому, перше, на визнанні цих злочинів злочинами і геноцидом. І друге, наполягати на покаранні злочинців до останнього злочинця. Це була рубрика «Акцент». Ми говорили сьогодні з нашими гостями Юрієм Білоусом та юристом, політичним експертом Андрієм Вігірійським. Пан Юрій теж юрист. Мене звати Олексій Фадієв. Дивіться наступні випуски. А марафон «Єдині новини» триває.